Усім добрий день, добрий ранок, добрий вечір, доброї ночі, хто коли дивиться. Сьогодні ми вибрались по слідам Еріка Коха. Хто це такий? Це дуже відома особистість. 22 червня 1941 року, коли німецькі війська вторглися в Радянський Союз, коли почалася війна, 22 червня вони вже були у місті Рівне, в нашому місті, 28 червня. Згодом вони захопили і всю Україну, і пішли далі. І столицею більшої частини окупованої України вони зробили наше місто Рівне. Із-за того, що воно було мало вигідне розташування. Тут і були залізничні вузли і так далі. І Адольф Гітлер сюди поставив такого наглядача, комісара, рейхскомісара Еріка Коха. Це був його, була людина, яка була з найближчого оточення, він був його товаришем. Ну і він поставив цю довірену особу наглядати за цією частиною окупованої України. А Ерік Кох, його підлеглі, вибрали собі резиденцію, в якій зробили кабінет собі. Резиденцію вибрали вони, на той час це було училище, гімназія, пізніше чи раніше, але зараз це краєзнавчий музей. Ось цю споруду з колонами. І ось на другому поверсі, з краю, тут розміщувався кабінет Еріка Коха. Щоб його знешкодити, Радянський Союз дав завдання такому, як Миколі Івановичу Кузнєцові, або Микола Васильовичу його називали, або Грачов, а німецький псевдонім його був Пауль Зіберт. Він дуже знав ідеально німецьку мову, розмовляв на шістьох її діалектах, так що його німці не могли відрізнити від німця. Не знали, чи він німець, чи співробітник особливого спецпризначення. І він сюди приходить, щоб знешкодити його. Ось ми зараз і пройдемося по слідам Еріка Коха, побуваємо в його кабінеті і по слідам Миколи Івановича Кузнєцова. Чи то була реальна особистість? Ну, я думаю, що була реальна, тому що є багато доказів його існування, багато є суперечок навколо цієї людини, але ця людина – легенда, дуже цікава особистість, дуже цікаво про неї там дізнатися з історичної точки зору. Ну і він в стінах цього кабінету, цієї будівлі, Микола Іванович Кузнєцов, дізнався про дуже, дуже важливу інформацію про напад німецьких військ на Радянський Союз, які мали здійснюватись під містом Курськом. Ну, тоді будемо йти по слідам Кузнєцова і Еріка Коха. Йдемо? Йдемо. Ерік Кох заходив через ці ворота і йшов прямо сюди. Ось липа, яка була свідком його сюди, його візиту сюди та інших генеральських чинів. Липа, який, як пишуть, близько 100 років. Оце через ці ворота проходив і Микола Іванович Кузнєцов. Тут навіть фільм знімали, у нас є ролик в 1987 році. Тут знімали фільм. Отряд особого спеціального назначення. Отряд спеціального назначення. З того часу не змінилося нічого. Ну, майже нічого. А далі покажемо, що є цікавенького в музеї. Займатися тими сходами, якими піднімався Еріх Кох в свій час. І Кузнєцов Микола Іванович. Ось ми вже ними піднімаємося. Еріх Кох у свій кабінет. Ось повертав праворуч. Цими стежками йшов по цій скрипучій підлозі і Микола Іванович Кузнєцов, щоб знешкодити його. Ось, на жаль,
карти знімати не можна. Ось в цьому вхід цей кабінет, який позаду нас. Це був кабінет Еріка Коха, в який він приймав своє рішення і одним своїм підписом міг знищити тисячі людей. І одним кивком голови міг посадити в підвал гестапо любого німецького генерала. Зараз тут знаходиться в цьому кабінеті виставка ікон, в якому знімати, на жаль, не можна. Що бачили ці стіни? Зараз ми йдемо в ту частину кабінету, де зараз знаходяться ікони, але цей кабінет був перегороджений надвоє, щоб розділити і зробити два зали. І заходимо із того входу, в який заходив Микола Іванович Кузнєцов, і щоб знищити Еріка Коха. Це він, цей вхід. Сюди він зайшов, і, скоріше за все, він сказав, хто він, і, можливо, десь тут сів. А в цьому місці, ось там, де монітор, трошки, можливо, далі, був стіл, де сидів Ерік Кох. Ось цього місця, можливо, де я стою, Микола Іванович Кузнєцов хотів його знешкодити, але так як там, де монітор, були і службові собаки дуже сильно видресировані, і була дуже підвищена охорона, Кузнєцов не зміг його знешкодити. Будь-який зайвий рух привертав увагу собак. Тому він вийшов, Микола Іванович Кузнєцов, з цього виходу. З цього виходу він вийшов і з невдачею відправився вниз по цим сходам разом з Валентиною Довгим. Ми заходимо у відділ природи нашого краю. Тут стоять чучела вовка, зубра, лося, беркут. Шкода, звісно, тваринок, що вони їх, не знаю, як вони їх здобули, мабуть, вбили. Кабан дикий. Це такі от тварини, які водяться в нашому Рівненському краї. А ось цікаво, бивень мамонта. Який він огромний. Настоящий бівень мамонта. Он, якщо мрічку поставить для масштабу і випрямить цей бівень, то він буде більше за неї. Да. Всякі птічки, яйця, муляжі, звісно, а тут цікаво, як справжнє вікно в природу. Тут на початку все справжні борізки, мох, а далі картина. Така от 3D анімація. Дуже схоже на той вигляд, де ми були на форті номер 7, правда? Так, зверху так. Да, посадка. Дуже схоже. Ось ще одна анімація, така 3D. На початку все справжнє. Травичка сушена, гілочки, а далі картина. Але виглядає як справжнє далечінь, вікно. Як вигляд вікно. Тут мітєлики, бабочки, метелики. Скарабеї всякі. Жуки, олені, блошки, мошки, сороконожки. А тут грибочки, разные всячески грибочки. Тоже имитация. Грибочки нашего края. Полезные и не очень. Також така анімація гарна. Ага, це діаграма, називається Вишнева гора. Це вигляд з Вишневої гори. Дуже гарно. Я там колись був, живу, вигляд майже такий самий. Красиво, дуже гарно. Гарно чи красиво? Дуже гарно. Да. Колись ми побуваємо на Вишневій горі і якось виложимо відео. Ну, дуже схожий вигляд, як тут. А це якась шейшельська пальма. Видно, горішок від неї чи насінинка. Шишки всячески. Інтересні шишки. Кедр гімалайський, на яйце похоже. Кедр атласький. Безграмотний я. Да, фото. А це зразки ґрунтів, які у нашій місцевості переважають. Чорнозьоми, від чорнозьомів до крейди, до м'єла. Так, переходимо в інше відділ. А це діаграма базальтові стовпи. Також імітація вигляду вдалечінь.
дуже гарно, хочеться дивитися і дивитися. Угу. Ось тут все на початку зроблено, так вручну, камінці, все, а далі йде картина. Красиво дуже, можна хоч фільми знімати. Наче як то не да, як настоящі. Тут всякі ракушки, аманіти, зуби мамонтів. От зуби мастодонта. Цікаво. Ракушки. А ще хребет скитоподібного або сиренового морського ссавця. Закам'янілий. Бурштин або янтарь. Всячески кості древніх. Древніх тварин. Кремній, скрипки, елементи праці більш розвиненої цивілізації, менш деградованої, косточки, ага, фрагмент черепа та зуби печерного ведмедя. А ось іще такі косточки, немаленькі, немаленька косточка, молоток з рога північного оленя. А це стегнова кістка мамонта. От такий кусочок. Якщо взяти мою руку. Да, ось іще одна. Невеличка така косточка. А це зубчик мамонта. Да, як макатьорка. А це щелепка мамонта. Теж кусочок. От мій кросовок. А це щелепа мамонта. Красиво. А це ріг. Рог тура з уламком черепа. Ну, такі от животні у нас водилися. Майже як в Сибірі знаходять і заморожених мамонтів. Амоніт, кусок амоніта. Огромна ракушка. Просто огромна. Ще один зубчик мамонта. Це, мабуть, молочний, тому що маленький. І грубівні. От, а тут амоніт. Саме великий, такий цікавий. Великий. Взяти масштаб, то більше, ніж моя рука. Це трошки менший. От. А зараз ми переходимо у відділ. Що це за відділ? Край в давнину називається. Різний посуд різних епох. Цікаве. Пам'ятки типу 2-4 століття. Да, мабуть, чернігівська культура. Київська Русь, можливо. Ні, ось чернігівська культура, ось та. Да, черніхи, як я їх люблю. Меч, кладінець пожований. Що це за меч? Пшеворська культура. Пшеворська культура, кінець 1-2 століття. Знайдений у Млинові. Ось різний посуд різних культур. Дещо реставроване. Ось прясилка. Прясилка. Кімерійський час. 11 століття до нашої ери. Ось прясилка. Красиві. Браслети. Красота. Да, схоже на бронзовий вік. Бронзова доба. Які наконечники. Серпи. Такого я серпа, пам'ятаєш, знайшов? Продав. Сюжет на посуді. Цікава людина. Малювала, щось у неї в голові було. Вже й забута пам'ять про тих людей. Ось прясилка, які я їх люблю. Цікаві такі. Прясилка. Трипільські жінки. Трипілля. Культура трипілля. Ось як приблизно виглядали трипільські жінки. Ну це... Я думаю, це неправда, вони так не виглядали. Вони схожі більш на мавп. Вони були набагато гарнішими, ніж сьогоднішні жінки. Того, що вони були близькими до досконалості. Ось їхня посуда. О, такі самі, як я нашов, диви. Цікаві мисочки. Так, да, їхні мисочки. Всякі іголочки, шкрібочки, серпи. Це реконструкція. Це сокири їхні, кам'яні. Цікаво, да? Такі породі висверлювали ріднесенький і круглесенький отвір. Водоські ніжки. От, наконечники. А це
української вишивки. Оригінальні рушники вишиті вручну все на дерев'яних станочках бабульками, які його крутили і співали пісні. Дуже гарний узор. Потім утюжками такими його пресували. Ось рушники, перша половина 20-го століття. Всі ті контрабаси, розважальні інструменти. Ось так вдягалися наші жіночки і чоловічки, які до них залицялися. В таких от чоботях цокали по кам'яній дорозі. А це ткацькі станочки. Ось це речі партизанів загону переможці. І ось оригінальний німецький офіцерський плащ Миколи Івановича Кузнєцова. Ось як виглядав Кузнєцов Микола Іванович в офіцерській формі, німецькій формі, ступа, в якій літала дуже страшна Баба-Яга. От ми і побували в резиденції Еріка Коха. Можна зняти маску. Без маски не дають там ходити і розказувати. Отак він і заходив сюди. Через ці ворота. Ось його логово. Логово. Все, ми закінчили нашу зйомку. Сьогодні перший день нашої відпустки у Мирічці. У мене в один день почалась відпустка. Будемо щось знімати. А на сьогодні досить. Зараз підемо і будемо їсти морожене дєтство. Там така жіночка продає на базарі з апарата морожене. Дуже смачно. Тому зараз будемо їхати і їсти морозиво. Правда, гарна сад. Правда, гарна сад. Ну все, всім. Все. А, такі бризгалки. Ну, все, будемо. До побачення.